Отже, тема моєї лекції «Історія української філософії як предмет наукового дослідження, досвід і перспективи». Одразу я хотів би сказати, що те поняття, яке фігурує в назві нашої дисципліни, в назві нашого відділу, на сьогодні залишається дискусійним в нашому філософському колективі, великій нашій філософській корпорації. Тобто є два табори прихильників і противників самого поняття національної філософії. На чому будується переконання цих прихильників і противників? Я думаю, ми можемо з самого початку описати факт. Фактом є те, що філософія сьогодні існує в якихось національних межах, різних національних межах. Що складають ці межі? Це інституції, в яких по-різному, на різних стадіях і в різних виглядах викладається філософія. Це учені корпорації, це способи викладання, способи оцінки, атестації, розуміння того, що таке філософія, як вона робиться, що означає філософувати, хто такий філософ, як вона присутня в публічному просторі. І, зрештою, ще один такий видимий емпіричний параметр – це мова філософії. Філософії існують різними національними мовами. Я кажу про 19-20 століття. І це є очевидні речі, в нас немає якоїсь світової чи навіть європейської філософії, є різні європейські філософії, є різні філософії світу. Разом з тим, будь-яка філософія, в будь-якому разі в європейському реалі, в межах європейської чи євроатлантичної цивілізації, мислить себе як якась універсальна наука, спільна для всіх. Це не наука для окремих спільнот, націй, культур. Це наука для всієї цивілізації, в однині. Це наука універсальна, яка мислить себе, як і будь-яка інша наука, яка апелює до природи людського розуму, до природи речей, і не може ділитись на різні національні версії, так само, як там біологія чи фізика не може бути українською, британською чи якоюсь китайською. І відтак є два табори, які по-різному оцінюють ці дві очевидні речі. Тому що, в принципі, напевно, 90% наших колег визнають, що філософія – це універсальна річ, яка не зводиться до якихось версій. Ну, можливо, я помиляю статистиці, але більша частина – щонайменше так. Ці два табори вирізняються тим, що вони по-різному ставляться до цих реалій. Одні вважають, що національні реалії, які є, мають суто відносний характер. Так, фізика може краще розвиватися, скажімо, в Чехії, аніж в Словаччині, а біологія краще в Словаччині, аніж в Чехії. Можливо, ну, для прикладу, я не знаю, як насправді там розвивається ця наука, може статись так, що десь утворилась в якійсь країні чи місцевості сильна фізична, біологічна, хімічна школа, яка продовжує розвиватись і давати результати. І те ж саме з філософією. Може статись так, що німці суто випадково розвивають феноменологію, а австрійці чи за ними англосакси суто випадково почали розвивати те, що називається аналітичною філософією. Це все випадковості, які не впливають на загальний характер науки, тому говорити про якісь національні філософії чи національні філософські традиції – це і перебільшує. Натомість аргументи другого табору, які тих, хто є прихильниками національної філософії, полягає в тому, що немає ніякого універсального в чистому вигляді. Універсальне завжди представлене якимись своїми конечними, якимись конкретними втіленнями. І в цьому сенсі не можна говорити про філософію взагалі, оскільки філософія взагалі не існує, вона може бути представлена тільки у вигляді різних національних філософій і які потрібно вивчати. Відповідно, в крайніх виразах є люди, які говорять про відсутність і неможливість якоїсь єдиної для всіх філософії і можливі різні філософії національні, які в кінцевому підсумку можливо відсилають до якоїсь єдиної філософії, а можливо і ні. І є люди, які вважають, що всі ці національні відмінності можна ігнорувати, оскільки
оскільки вони не здатні зачепити природу універсальної філософії. Такий виклад проблеми апелює до суто сучасного стану речей, скажімо, кінця 20-го, початку 21-го століття, враховуючи те, що відбувається з філософією в цей період. Скажімо, аргумент мови, як мови філософії, стає дуже значимим в другій половині 20-го століття, оскільки сама філософія в цей період, щонайменше континентальна філософія, звертається до мови як якогось засадничого чинника філософування, не просто інструменту філософування, а того універсуму, в якому і відбувається філософування. Після Гайдегера це стає практично загально прийнято. І так само потрібно враховувати ті суви, які відбуваються з так званим постмодернізмом, коли повний релятивізм, відсутність якоїсь єдиної системи і так далі, стають дедалі більше популярними. Якщо повернутися до зламу 19-го, початку 20-го століття, то там ситуація виглядала трошки інакше. Але саме в цей період виникають проекти національної філософії. Я можу назвати тут імена таких видатних філософів різних народів. У Франції це, скажімо, Анрі Бергсон, в Німеччині це Герман Коген, в Росії це Володимир Ерн, в Україні це передусім Василь Щурак. Це люди, які по-різному, дуже по-різному, в різних національних культурах, проекти національних філософій розвиваються дуже по-різному. Звертається до ідеї національної філософії. Як мислилась тоді ця ідея? Згідно з цією ідеєю, європейська цивілізація може бути представлена тільки як сукупність різних націй. Кожна нація, і в цей період це дуже відчувається, мислить свій зв'язок з європейською цивілізацією по-різному. Від того, що, наприклад, французи вважають себе втіленням європейської цивілізації, в цей період наголошую, до того, що росіяни вважають себе чимось альтернативним європейській чи західноєвропейській цивілізації. Але ідея така, що кожна нація є певним втіленням європейської цивілізації. І так само, як в 18 столітті вважалося, що філософія є носієм цивілізації, здобутком цивілізації, кожна нація має як носій і здобуток свою національну філософію. Так приблизно виглядала ідея, якщо її не описувати детальніше, а є дуже формовисті тексти, які в більшості своїй концентруються біля початку Першої світової війни, біля 14-го року. Це була своєрідна філософія війни «Крикс філософії». Є дуже промовисті тексти, які саме в цей момент, момент вибуху європейського націоналізму, вимагають наявності якоїсь національної філософії і вбачають більше того часто саме в особливостях національних філософій, особливості національних характерів, аж до особливостей участі і різних націй в Першій світовій війні. Саме в цьому контексті виникає така дисципліна, як історія національної філософії, в тому числі і історія української філософії. І я думаю, що ми не помилимось, якщо назвемо фундатором цієї дисципліни Дмитра Івановича Чижевського, видатного українського і російського славіста, історика літератури, історика філософії, філософа, який здійснив одну із перших, в будь-якому разі, можливо, найбільш переконливу спробу написати історію української філософії у своїй книзі, яка вийшла в 1931 році в Празі і називалася «Нариси з історії філософії на Україні». Це перший такий систематичний, дуже попередній, як наголошує сам Чижевський, дуже такий поверховий, як наголошує знову ж таки автор, нарис не виклад, а просто нарис того, чим може бути історія філософії на Україні, як тоді формулює сам автор. Я зараз не буду вдавати детальний аналіз цього твору. Він є дуже цікавий. Чижевський заклав багато дуже цікавих проблем,
нашої дисципліни, яка буде далі, які будуть далі розглядатися в другій половині ХХ століття. Я одразу перейду до періоду, коли насправді виникає історія філософії України як дослідницька галузь, і яка дає той результат, який ми маємо сьогодні. Я думаю, ми не помилимось, коли будемо датувати виникнення тягу інституційного розвитку нашої дисципліни кінцем 40-х років. Радянський Союз, кінець 40-х років, період доволі складний, якщо говорити так коректно. І саме в цей момент виникає наш інститут, інститут філософії, тоді УРСР. І в числі трьох відділів, які створюються в цьому інституті, створюється відділ історії філософської думки на Україні. Це кінець 40-х років, сталінський період, період, коли за погляди ще розстрілювали. Відповідно, можна зрозуміти, з яким настроєм працювали науковці над, в такій доволі ризикованій галузі, як історія філософії на Україні, як вона тоді називалася. Але директивно було запроваджене вивчення історії філософії, як тоді це називалось, народів СССР. Це можна дуже просто пояснити, і причини тут ті ж самі, що й причини виникнення проєктів національних філософій на зламі 19-20 століття. СССР в кінці 40-х років переживає піднесення державного націоналізму, протиставлення себе Заходу, боротьбу з космополітизмом, і відповідно до структури національної СССР це не міг бути державний націоналізм тільки однієї російської нації, яка мала відверті переваги в тій системі. Це був своєрідний ієрархізований націоналізм, де, якщо говорити про нашу галузь, в Росії вивчали історію російської філософії, в Україні – історію української філософії, в Білорусі – історію білоруської, в Туркменії – історію туркменської, в Казахстані – казахстанської і так далі. Це доволі цікава апріорна система, яка припускала існування філософії навіть у тих народів, де її, можливо, і не було. Але директивно було передбачено, що це буде вивчатися. Як виглядала історія української філософії наприкінці 40-х років? Якщо подивитись дослідження 40-х-50-х років, дуже загально можна сказати, що історики філософії були зобов'язані вивчати історію становлення марксизму і матеріалізму в Україні в 19-20 століттях, зрозуміло. В цю історію були включені такі особистості, як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка. Ну, були включені такі особистості, як Богомолець, Мечников, тобто природознавці, матеріалісти, як тоді вважалося. Єдиним винятком у цій компанії був Григорій Савич Сковорода, який тут спостерігає за нами, і ім'я якого носить Інститут філософії, патрон української філософії. І так виглядав... Що там написано? Скажи. Не підкажу, потрібно попився. На зверху все одна річ – скіпетр, інша – перо. Аля скептрум. Аля скептрум, аля плектрум, а та річ скіпетр, інша перо. Те, що внизу, то є сам, то буде перекладати. І одним із тих завдань, яке прямо, директивно, постановою Ради міністрів УРСР ставилось перед інститутом, було публікація творів Григорія Савича Сковороди. Це доволі парадоксальна річ, оскільки з одного боку, Сковорода не був ні матеріалістом, ні тим більше протомарксистом, він ніяк не був пов'язаний з радянською філософією. Тим не менше, було необхідно видати його твори. Це робилося дуже складно, оскільки, ще раз повторюю, кінець 40-х років, за свої
не те, що за погляд, за помилки можна було жорстоко поплатитись. І публікація цих творів відбулася, перша публікація творів відбулася тільки в 1961 році, коли пройшов якийсь страх і коли можна було не боятися. Оскільки було зрозуміло, що публікація цих творів могла вивести на поверхню справжню сковороду, який ніяк не вписувався в канон радянської історії філософії на Україні. Те, що відбувається далі, починаючи з 1960-х років і до початку 90-х, можна назвати періодом становлення нашої дисципліни. Це був період поступового прогресивного вивчення історії філософії, як тоді писали, просування вглиб віків від сковороди далі глибше, період відкриття нових феноменів, які ніколи раніше не включалися в канон історії філософії, і період різних методологічних дискусій щодо розуміння цих феноменів. Я коротко окреслю їх, щоб було зрозуміло, яким чином сформувався той зміст підручника історії української філософії, який ми отримали на початку 90-х років, і з яким, я думаю, що найменше дехто із вас не був. Отже, перший феномен до сковороди, який почали вивчати, починаючи з 1960-х років, системно, це феномен філософії в Києво-Могилянській академії. Була організована група в нашому інституті, група із вивчення філософських курсів в Києво-Могилянській академії. Було організований величезний, взагалі грандіозний, як на той час і на цей час, за кількістю ресурсів, задіяних людей, проєкт із перекладу цих курсів, їх філософської редакції і коментаря, і далі з їхньої публікації. В радянський період було опубліковано більше, ніж там, починаючи з кінця 60-х до початку 90-х років, було опубліковано більше текстів курсів Києво-Могилянської академії, ніж в наступний період, там, з 91-го по 2016-й. Звичайно, важко говорити про якісь перекладацькі практики і стратегії, оскільки це був такий піонерський проєкт. Ніхто не знав, що таке тут, в Україні, ніхто не знав, що таке переклад філософського твору, який твір перекладається, як його потрібно тлумачити. Варто додати, що в Україні внаслідок загальносоюзного поділу праці була повністю відсутня така дисципліна, як історія західної філософії, наприклад, історія античності, історія середніх віків, історія нового часу. Тобто фахівців, які мали навики працювати з більш-менш віддаленими, іншомовними, іншокультурними текстами, просто в Україні не було. А ті, які були в Москві і Санкт-Петербурзі, яким за загальносоюзним поділом призначалося це робити, вони, звичайно, цим феноменом Києво-Могилянської академії не цікаві. І тим не менше, вже на початок 70-х років ми бачимо більш-менш чітке окреслення цього поля дослідження філософії в Києво-Могилянській академії, яке так чи інакше продовжує розвиватися і по сьогодні, яке раз і назавжди внаслідок цього прориву кінця 60-х, початку 70-х років війшло в підручники з історії української філософії. Я не буду, з огляду на короткість нашої лекції, зупинятися на можливих тлумаченнях Києво-Могилянської академії на історії дослідження, яка сьогодні успішно продовжується, хоча, на жаль, виділяються не такі вже масштабні ресурси, людські, фінансові та інші. Наступний предмет дослідження, який також раптово і цілком відчутно відкривається істориком філософії України, упродовж радянського періоду, це філософія доби Київської Русі. Вивчення цього предмету починається десь на зламі 70-80-х років. Одним із перших, хто звертається в загальносоюзному масштабі і в нашому інституті, був Іванович Сергійович Горський. І буквально за одне десятиліття ми бачимо становлення цієї галузі, введення перших текстів в обіг,
перше тлумачення, опис якихось реалій. І таким чином, я не буду детальніше зупинятись, у нас є Олександр Борисович Кирячок, який може дати детальніше роз'яснення з цього приводу. І таким чином на початок 1990-х років, або до 91-го року, формується той канон історії і філософії України, який ми сьогодні бачимо практично у всіх підручниках. Тобто історія філософії України набуває вигляду такого тисячолітнього розвитку, починаючи з хрещення Київської Русі і виникнення києво-руської писемності. Зрозуміло, це хрещення відбувається в якомусь контексті міфології, яка існувала тоді. Далі Київська Русь, далі ранньомодерний період і далі 19-20 століття. Поруч з тим розвиваються інші галузі, скажімо, в 90-ті роки розвивається галузь дослідження того, що Володимир Дмитрович Литвинов назвав «Латинська Русь». Тобто твори українців, які за доби пізнього середньовіччя, раннього відродження, були включені в загальноєвропейське коло учених людей, в учену республіку, які писали латиною, які спілкувалися з гуманістами свого часу, ви знаєте, коло відродження було загальноєвропейським і дуже вузьким, які входили в це коло і які в силу різних причин часто відносяться чи то до польських мислителів, чи до якихось інших, і не сприймаються нами як українці, оскільки вони писали латиною, іноді польською, і іноді були також римокатоликами за своїм віросповіданням. Паралельно відкривається поле неакадемічної філософії ранньої модерної доби, тих церковних інтелектуалів, які закінчили Києво-Могилянську академію, і які творили уже поза межами Києво-Могилянської академії. Паралельно відкривається поле дослідження академічної філософії 19 століття. Це університету Святого Володимира, Київської духовної академії, Харківського, Одеського університету, Львівського університету. І таким чином ми отримуємо цю тисячолітню історію з 10 по 20 століття. В радянський період я буду зупинятися тільки на каноні, а не на методології і на інтерпретації цього канону. В післярадянський період, після 1991 року, звичайно, саме в цих сферах методології та інтерпретації відбувається велике зрушення. Це призводить до певних переоцінок, перестановки якихось акцентів на тих чи на інших явищах. Але в цілому цей канон, який був сформований тяглим розвитком кількох поколінь фахівців цієї галузі, які працювали в тому числі і в нашому відділі, в нашому інституті, а історія відділу практично не переривалася за останніх 70 років. Так? Тобто ми маємо послідовність доволі чітку поколінь. Відбувається зрушення і відбувається додання, можливо, якихось нових феноменів, які в цілому канон не порушують. Отже, тепер на закінчення я хотів би зупинитися все-таки на перспективах. Хоча б коротко, які перспективи роботи в нашій галузі історії філософії України. Я думаю, що от двоє інших лекторів, вони покажуть, які перспективи розвитку, здавалось би, давно відомих, можливо, речей в кожній із їхніх галузей. Це 19 століття і Київська Русь. Я хотів би зупинитись на загальних перспективах. Ну, якщо знову ж таки не говорити про методологію, над чим ми активно працюємо, але це ніби така внутрішня, корпоративна, внутрішня цехова проблема, то безперечно залишається певна кількість білих плям, недовивчених текстів, феноменів, послуг. І порівняно із світовою філософією, я почав свою лекцію з протиставлення світової та національної філософії, порівняно з світовою, якщо брати контекст світової філософії, то ніхто ці постаті, феномени вивчати, крім нас, українських науковців, не буде. Вони практично не входять в орбіту навіть західних славістів, які, ну,
можна по-різному оцінювати західну славістику, які беруться вже за відомі і розкручені в самих країнах от, походження цих феноменів речі, які цікавляться тільки тим, що ми їм показуємо. Да? Які, можливо, по-різному, по-іншому, ніж ми, інтерпретуються, але тим не менше, вони працюють в тому полі, розробленому вже тут нами на місці, і ніхто, крім нас, краще не знає цього. Якщо говорити про становлення якоїсь історії національної філософії західного типу, а Україна, чи Росія, чи Білорусь, чи Литва – це далеко не єдині країни, в яких є такі дослідницькі дисципліни, то, безперечно, ми можемо помітити, що в Західній Європі під історію своєї філософії, французької, чи британської, чи німецької, чи якоїсь іншої, мається на увазі дещо інше. Практично ніде немає цього тисячолітнього періоду розвитку філософії, зрозумілих причин. У них є середньовіччя, яке належить всій Європі, яке є загально цивілізаційним здобутком і спадщиною, і ніхто не намагається це середньовіччя там вирвати собі шматочок своїх філософів. Так? Наше середньовіччя належить тільки нам. Можна сперечатися з Росією, ну, суперечка абсолютно безглузда. Вона безумовно належить нам, так само, як безумовно належить і їм. І це наше поле дослідження, яке ми повинні вивчати. Але та особливість західних історій національної філософії, на яку я на закінчення хотів би звернути увагу, це те, що їхні історії національної філософії, поза будь-якими спекуляціями, які є у нас там про одвічний, незмінний характер української філософії, який відтворюється, незважаючи ні на що, вони дуже часто є генеалогіями. Тобто науками про походження сучасного стану речей. Якщо французи досліджують французьку філософію, їх цікавить, що відбувається в 19 і 20 столітті, чим французька ситуація французької філософії відрізняється від інших, від світової філософії, від інших національних філософій, і в яких умовах відбувається становлення тих філософських теорій, тих філософських постатей, які відомі всім. Так? І це один з найбільших аргументів на користь звернення все-таки до вивчення філософії в національному контексті. Тому що ми не насправді, на моє переконання, на переконання багатьох колег, дуже важко зрозуміти діяльність Габернаса, Гуселя або Деріда там, чи Фуко поза національним контекстом тих філософій, в яких вони виникають. Тобто їх можна конвертувати в якийсь світовий контекст. Можна вирвати ці ідеї, вважати їх якоюсь загальною філософською теорією, але дуже важко зрозуміти, в будь-якому разі для історика філософії, цей національний контекст. Тому західні історії національної філософії, сучасні, вони покликані показати, чим є наше безпосереднє минуле, яке продовжує жити в нас, якому ми безпосередньо зобов'язані, і яке сформувало наше поле дослідження, наші погляди, наші філософські практики. Таким філософським минулим, на мій погляд, я намагався показати це в нашій галузі, в галузі історії української філософії, але це справедливо і для інших філософських галузей. Так от, таким філософським безпосереднім минулим для нас є радянський період. Радянський період, де ми маємо сталий розвиток всіх філософських дисциплін, щонайменше з кінця 40-х років. І говорячи про перспективи, я повинен сказати, що радянський період сьогодні в історії української філософії залишається найменш вивченим із усіх періодів. Можливо, навіть менш вивченим, ніж Київська Русь, ніж філософія в Києво-Могилянській академії. Як це не парадоксально? Оскільки представники радянського періоду є серед нас, я починав навчатися в університеті в радянський період, а я далеко не найстарший із філософів, є люди, які там виросли, закінчили, захистились, викладали. У нас є повністю весь архів радянського періоду, не потрібно нікуди ходити, не потрібно нічого перекладати, все є на місці. Тим не менше, українська філософія радянського періоду залишається найменш вивченою, найменш відрефлексованою.
вона стала своєрідною сірою такою плямою, щодо якої у всіх є своє ставлення, позитивне, негативне чи якесь там компромісне, і де практично немає серйозних критичних досліджень, які б показали те, чим ми зобов'язані в цьому періоду і від чого нам би варто відмовитись в тому періоді, незважаючи на те, що воно залишається жити і сьогодні. На цьому я закінчую свій виступ. Дякую за увагу. Я готовий почути ваші запитання. Якщо можна, спочатку запитання, потім репліки і виступи. Будь ласка. Будь ласка. Я дуже вдячна за цю лекцію, презентацію, тому що дійсно це підкреслює важливість даної проблематики. І шкода, що у нас не так багато таких з різних ваших колег, так? Тому що справді себе зараз зрозуміти за межами того контексту, як ви от зазначили, Габермаса чи Деріду важко поза їх національним контекстом зрозуміти, так і власне і сучасний стан філософування, філософії це важко зрозуміти. Тому от дана галузь, вона дійсно потребує особливої уваги. Моє питання, як не обговорення, а більше питання, стосується, як ви вважаєте, яка є основна проблема? Про перспективи можна говорити, будете говорити, але саме проблема, і проблема не абстрактна проблема, а мене би цікавила проблема методології. Хоч ви зазначили, що це така вузькокорпоративна проблема, але саме в чому полягає, на вашу думку, сьогодні основна проблема методології досліджень національної історії і філософії. І тоді, коли будемо говорити про методологію, то, можливо, і знайомо питання, чому ця біла пляма, чи сіра пляма, як ви сказали, сіра ця зона така, у нас зараз існує у цій галузі. Ну і останнє питання, а чи от ви сказали, що таким типовим є інтерпретація національних філософських традицій, починаючи от середньовіччя, яке є спільним. А ми якби от розділяємо, а чи не варто і в методології змінити наше ставлення до того ж середньовіччя теж, як спільного європейського, і не тільки середньовіччя, а до контекстів, і починати розглядати от цієї методології європейського загального розвитку, а не якоїсь от такої особливої, окремішної, ну, такого плану питання. Я зрозумів. Отже, перше питання – методологія, друге – як проблема. В чому я… Якщо дуже коротко, я можу дуже довго говорити на цю тему, якщо коротко, в чому проблема нашої методології? Проблема в тому, що ми в галузі історії української філософії маємо справу з великою кількістю дуже різнорідних феноменів, кожен із яких потребує окремої методології дослідження. Так? Я думаю, це не викликає заперечення. Одна справа досліджувати філософію в Києво-Могилянській академії, інша справа – досліджувати її випускників, таких як Сковорода чи Величковський. Це зовсім різні речі. Одна справа – досліджувати персоналі, інша – інституція, інша – якісь наскрізні проблематики. Але коли ми укладаємо, або коли ми намагаємося побачити перспективу, цю тисячолітню чи навіть кількастолітню, у нас є враження, що потрібно їх вмістити в один канон, в одну методологію, надати якоїсь цілісності. І це насправді тяжіє над дослідниками, авторами підручників і різних робіт, оскільки вони вважають, якщо я пишу книгу на тему історії української філософії, я повинен сказати, які в неї характеристики, звідки вони беруться, що таке українська ментальність, і так далі, і так далі. Тоді як строго наукового погляду це часто не тримається купи. Нам потрібно прийняти, що наш відділ називається «Історія філософії на Україні», що ми маємо справу з різними традиціями в межах однієї національної традиції, з різними інтелектуальними традиціями, різними національними традиціями, різними релігійними традиціями, оскільки ми
традиційно дуже добре знаємо історію, умовно кажучи, дуже умовно кажучи, православної думки в Україні ранньомодерного, модерного періоду, наприклад, Києво-Могилянська академія, там університети, засновані в Російській імперії, дуже погано знаємо католицьку чи польську сторону тієї ж самої історії. Наприклад, Львівський єзуїтський колегіум, де доучувалась більшість із професорів Києво-Могилянської академії, в будь-якому разі першого періоду, чи Кременецького ліцею, на місці якого був заснований Київський університет. А це також були помітні явища, які перебували в одному полі. Так? Тобто нам потрібно прийняти, що, по-перше, про методологію потрібно дискутувати, над нею треба працювати. По-друге, не може бути єдиною для всіх методології. Більше того, не може бути диктатом методології над предметом, а кожен предмет потребує своєї, зробленої саме під нього методології, за загальними принципами, зрозуміло. Так? І по-третє, нам потрібно дуже бути обережним, коли ми зводимо докупи різні феномени, не намагатись вивести якісь загальні риси, от, щоб сказати, от, українська філософія – це раз, два, три, там, кордон – це три, і так далі. П'ять, і все, це все, що вам потрібно знати. Це виходить за межі наукового дослідження. І друге питання, ви дуже вдало зачепили проблеми європейського контексту. Це, я б сказав, своєрідна вроджена травма історії національної філософії на Сході, особливо у нас, де над нами тяжіють історії російської філософії, з самого початку замислювалися як альтернативні європейські. І от і пошук якихось окремих рис для кожної національної історії національної філософії, і пошук якоїсь національної специфіки, він заважає нам побачити іноді очевидні речі і включатись в європейський контекст. І ну, ніякі речі не робляться зразу, вони робляться через покоління, через роботу людей над собою. Тобто, починаючи від тієї проблеми, що, наприклад, поділ на дослідницькі галузі, наприклад, в університеті, на кафедрі, при спеціалізації, відбувається за мовною ознакою. Знаєш німецьку, вивчай німецьку, англійську, англосаксонську філософію. Не знаєш ніяких іноземних мов. Ну, так, іди в українську. Це принципово невірно, тому що бути хорошим дослідником історії української філософії неможливо, якщо ти не знаєш, що таке світова філософія, не знаєш інших національних традицій. Зверніть увагу, скільки в нашому відділі перекладачів з іноземних мов. Латина, англійська, французька, німецька, здається. Реально, які видають, які в тому числі перекладають українською сучасних авторів, і це також частина нашої роботи над становленням української філософії. Тобто над інтеграцією в європейський простір потрібно працювати. Єдине, що я б сказав, не варто кидатися в крайнощі. Раніше казала, ні-ні, от в Європі це так, а в нас абсолютно інакше. І зараз казати, ну в нас те ж саме, що в Європі, немає ніякої різниці. Відмінності є, потрібно бути методологічно обережним. Але і це зробить нас цікавими для всіх інших, якщо так розглядати відповідно. Так, будь ласка. У мене таке питання. Я думаю, що всі пам'ятають період марксистсько-ленінської філософії, яку вивчали. Я думаю, не всі пам'ятають. Дехто народився після 91-го року. Я точно пам'ятаю, а я сподіваюся, що знаю, що таке було. Так, моє питання таке, чи зараз є такі директиви від можновладців, які впливають на об'єкти? На об'єктивність філософських досліджень. Чи може навпаки зараз можна власне прислухається до філософів і ну, це якось впливає на розвиток суспільства? Ну, ви знаєте, в радянський період це був дуже складний механізм роботи з можновладцями. Так? А зараз хороша і погана одночасно новина полягає в тому, що можновладці абсолютно цим не цікавляться. Тобто це хороша новина, оскільки вони не натякають нам, що треба так робити або інакше. І погана в тому, що розумієте, погана в тому, що у нас немає ні хорошого фінансування науки, ні реформ науки, ні навіть бажання робити якісь реформи. Тобто ніякої політики в галузі науки в нас практично немає. Тобто, у всьому світі, в західному світі наукові
наукові дослідження замовляються через різні механізми. Державні, приватні, так само як в природничих, так само і в гуманітарних науках. Так? Є механізм, через який це робиться, в західній науці також є, скажімо, приниження певних тем, витіснення певних тем на маргінес, а потім повернення їх на перші сторінки. Це всюди є, всюди наука якимось чином замовляється. Завжди боротьба за відкриття тем і так далі. У нас, на жаль, навіть цього немає. Ні доброго, ні поганого, в нас от його немає, просто ми поки що сьогодні полишення самі на себе. А тоді в мене наступне питання. Чи от якийсь відгук запитів суспільства, філософія відповідає на них? Тобто, ну зараз, наприклад, суспільство дуже поляризоване, так? І ну, чи відчуваєте ви пульс суспільний? Ну, безперечно, ми ж така частина суспільства, як і ви. І ми так само поляризовані, і ми живемо всі в одній країні, на відміну від наших можновладців. Тому тут є одна проблема. Я бачу в вашому запитанні одну проблему. Я коли брав інтерв'ю свого французького колеги Марселя Гоше, воно опубліковано в «Філософській думці» десь там в 7-му році. І він сказав таку річ, і це стосувалося західних суспільств, що інтелектуал, експерт поставлений в цих суспільствах на таке специфічне місце. Коли виникає якась потреба, йому кажуть, так, як нам розв'язати? Тобто, буквально його слова, дайте нам рецепт і залиште свої розмірковування про собі. Так? Тобто, якщо ви маєте на увазі таку відповідь на запити, вона неможлива. Те, що пропонує філософія, давайте разом поміркуємо над проблемою. Я не дам вам готового рецепту. В мене для себе він є. В мене є якісь переконання. Але я не буду вам його пропонувати. От я, філософ, освоюючи всю мудрість філософії, кажу вам, зробіть так. Я не буду цього робити, тому що з цього нічого доброго не вийде. Давайте разом обговоримо і поміркуємо. Як тільки в суспільстві є якийсь дискурс, в якому важливі аргументи, артикуляція проблем. Тут знаходиться місце філософа, це його природнє місце. Якщо суспільство, те, що ми називаємо колоніальним суспільством, не схильне до таких дискурсів, а здатне тільки кричати гасла, тут місця філософа немає. Запиту на філософію немає. Він насправді є, я це бачу, можливо, фрагментарний, наша філософія займає не таке місце, як, скажімо, от у Франції, де філософи традиційно присутні на перших шпальтах. Чого немає, наприклад, в англосаксонських країнах. Але якщо є запит, він може бути таким. Якщо такого запиту немає, значить його взагалі немає. Є якісь внутрішні шукання, кулуарні там. Так, але така велика аудиторія, яка тут зібралася, хіба це не є підтвердженням того, що є запит? Я дуже радий вас всіх тут бачити, я радий бачити завжди своїх студентів в аудиторії і розмовляти з ними не тільки на про запитання семінарського заняття. Тобто, я викладач медицини, викладаю психіатрії, мене цікавить ментальність. Це конкретно, що ви сказали, оце слово мені, я зачепила його. І що я хочу принести студентам від вашої лекції, ментальність і українську ментальність, що ви можете сказати? Коротко, будь ласка. І ось моя хата скрає, як ви інтерпретуєте ментальність, моя хата скрає цієї поговірки. Хто вона? Нав'язана кимось? Чи вона виросла з наших термінів і вона відповідає нашій ментальності? Цікаво. Ну, якщо говорити коротко, це ментальність, це поняття, яке активно зараз використовується, ну, можливо, зараз не так вже активно, філософія в гуманітарних науках іде якраз в різних національних традиціях і інтелектуальних традиціях дуже по-різному розуміється. В нашій філософії, навколо філософському дискурсі, часто дуже спекулятивно. Тому, не тому, що я не хочу цього сказати, на жаль, я можу порекомендувати вам цілий список літератури, але я не можу сказати, тому що такого визначення немає. Добре, не ментальність. Мене цікавить ментальність українська наука. Ви можете сказати, що ви вибираєте? Що притаманне нам, ви як філософ? І ось моя хата скрає, все-таки, як інтерпретуєте цю поговірку? Конкретно, прошу.
Конкретно? Медики конкретні. Мені дуже сподобалась інтерпретація моїх колег, які це прислів'я, які його продовжували таким чином, наполягаючи, що це була історична правда. Моя хата з краю, я перший стріляю. От, тобто є різні варіанти, якщо говорити. Так, це таки про ментальність? Якщо говорити про те, що умовно можна назвати ментальністю українського народу, тут потрібно дуже обережно. Розумієте, я історик філософії. Якщо говорити про філософію в Україні, то я не схильний редукувати, зводити жорстко філософію як до прояву якоїсь ментальності. Да? Оскільки я все-таки прихильний того, що філософія – це універсальна наука, яка повинна відповідати природі людського розуму, природі речей, і тому вона не може бути виразником різних ментальностей. Але з іншого боку, було б помилкою заперечувати, що такого феномену, який можна назвати ментальністю різних народів, немає. Він є, він проявляється іноді в дуже цікавих і несподіваних речах, і він потребує справді наукового визначення. Я не хочу давати якісь рецепти там, де я абсолютно не є фахівцем. Володимир, будь ласка. Дякую за цікаву доповідь. У мене тут є декілька питань, а потім коментарі, якщо буде час. Будь ласка. Ну, мені здається, що ви вибили не стільки уявлення про історію філософії України, скільки уявлення, постановлення історії України в нашому інституті. Ну, відповідно до теми моєї лекції. Ну, тема просто я сподівався. Це трошки інше, а що це варто почути, я потім вам скажу, якщо буде можливість. Наскільки у вас є зв'язки, розподіл праці з іншими центрами дослідження історії філософії на Україні? Я маю на увазі університет, кафедру української філософії культури, є дослідники в Магілянці, напише, є таке координація, розподіл, взаємопідтримка, суперечки, критика взаємна, чи немає? Можна відповідати? Ну, ми живемо в доволі вузькому світі. В Києві у нас є безпосередній зв'язок, звичайно, із кафедрою, от буквально кілька тижнів назад, коли це було. Да, ми провели, ну вже майже місяць назад, да, провели круглий стіл разом з кафедрою Української філософії та культури університету Шевченка. Там є дослідники, вони працюють. Ми дуже добре знаємо їхні роботи, запрошуємо їх сюди на конференції. Те ж саме я можу сказати про Києво-Могилянську академію, оскільки я все-таки доцент кафедри філософії та релігієзнавства Києво-Могилянської академії, добре знаю людей. Тобто ми працюємо разом, ми всі добре знаємо про дослідження один одного. І добре знаємо один одного персонально. Ну, за межами... Посилаєтесь на праці? Прошу? На праці посилаєтесь, у вас традиція посилаємо. В Інституті філософії посилатися на які ж інші праці, крім своїх класів. Ну, у нас така традиція є, відділу, я намагаюся максимально це робити, розраховуючи на взаємність, звичайно. Так? Щодо поділу праці, це цікаве питання, яке ви зачепили, оскільки, звичайно, в радянський період був більш-менш організований поділ праці. В нашій галузі працювали ми, інститут, і також було у Львові інститут суспільних наук називався, там був відділ в 70-х роках створений, і Львівський університет. Сьогодні ніякого планованого поділу праці немає. Ну, є нормальний розвиток науки, який полягає в тому, що окремі лідери, це, як правило, молоді доктори наук, створюють якісь чи починають розвивати якийсь напрям, беруть аспірантів, дипломників там, і так далі, і починають розвивати той напрям, ігноруючи інший. Так? Тобто, з іншого боку, дослідження давньої української філософії, вони сьогодні менш поширені і концентруються переважно в нашому інституті, тоді як дослідження української філософії в 19-20 століття, академічна філософія, там, чи те, що можна назвати філософією національної ідеї, вони краще розвиваються в навчальних закладах. Скажімо, університет Шевченка – це дослідження філософії в університеті Святого Володимира, Києво-Могилянська академія – це дослідження філософії в тому ж університеті Святого Володимира і Київській духовній академії, наприклад.
Тобто все як в нормальній капіталістичній науці, ніякого планування. Але що стосується політики нашого відділу, ми з одного боку намагаємося зберегти ті всі галузі, які були напрацьовані, ну, наскільки це можливо з нашими ресурсами. З іншого боку, ми не намагаємося там, не те, що конкурувати, ми не намагаємося перебивати інші дослідження. Якщо вони там добре розвиваються, ми просто беремо це до уваги і розвиваємо якісь там доповнення. Чесно скажу, в нашій науці взаємна критика мало розвинута. Ми тут не виняток, я намагаюся це робити, але як нормальний український вчений обережно, акуратно. Добре. І друге питання. З того часу, як стала можливість відкрився доступ, мабуть, піратський до західних словників цього слова, Оксфорд дикшенері, Кембридж дикшенері, Макмілан енциклопедія філософії, Рутліч. Що мене здивувало? Є розділи, присвячені хорватській філософії. Є розділи, присвячені російській. До речі, всі вони в тих розділах вважаються шановного нашого сторону. Тобто, мені здається, щось потрібно робити, щоб просувати історію. Я зрозумів ваше питання. Звичайно, що потрібно працювати в цьому напрямку, я з вами згоден. Інша справа, знаючи ситуацію в західній славістиці, я повинен сказати, що це дуже важко робити. Просто, скажімо, можна питатися, наприклад, Cambridge Dictionary передається в Cambridge відповідний редактор. Якщо ти направив якусь статтю історії української філософії, я думаю, пішов на це. Ну, наприклад, це зробив, ну, на мою точку, не досить коректно, наш Мір'янчик, коли надрукував Вертербух The Vision Theory, інститут філософії, про розвиток логіки і філософії науки на Україні. Тобто це залежить від вашої ініціативи, я думаю. Окей, приймається. Тобто я абсолютно приймаю. Якщо можна буквально дві фрази, тому що це, напевне, важливо, все-таки от специфіка. Я вже от говорила про недавнє абсолютно свіже враження в Кембриджському університеті славістики конференція. І мені здається, що тут правий пан Володимир в тому плані, що десь наші теж якісь упередження потрібно робити, і це дослідження, чому моєму було методологія. Дослідження, якщо воно ґрунтовне і добре зроблене дослідження, воно не має оцих різних політичних конотацій, там різних упереджень, просто треба долучатися. Мене таке враження, але я знову ж таки зрозумію, це наш інституційний спадок. Люди, які знають іноземні мови, вони в більшості своїй не цікавляться українською філософією. Вони їдуть на захід по інше. Я був в Парижі в МСАЖ, де до мене було там не знаю скільки українських дослідників, в тому числі колеги. Я був першим, хто запропонував проект з української філософії. Здавалось би. Та Україна стала незалежною. Давайте більше їхали або по лінії французької, або по лінії російської філософії. Це просто вони знають, що це таке, їх це цікавить. Говорити про те, про що вони ніколи не чули, дуже важко. Це можливо, але це дуже важко. Потрібно знати мову не тільки в сенсі лінгвістичної мови, потрібно розуміти, як говорять про філософію там, де ви збираєтесь говорити. А тут є особливості. Це абсолютно мову, потрібно так. Робити, але... Але якщо йде контакт, це там вже проривається, йде абсолютно продуктивна робота. Можна коментарі дати? Так, будь ласка. Коли я тільки починав працювати в інституті філософії, це було так давно, що я навіть казав про це не можу. Більше ніж 40 років. Мене дуже здивувало, коли побачив праці шановна Валерія Михайловна Міща, надрукований на англійській мові. Тобто, що робиться у нас стосовно пропаганди наших досягнень на англійській мові, мові науки сучасної. Тобто, вона це могла робити 45 років тому, а що
Ну, зараз також монографія Литвинова вийшла англійською мовою за кошти Академії наук. Литвина ви маєте? Литвинова. Володимира Дмитровича. Переклад дуже поганий. Дуже поганий. Це знищує наукову вартість. Ну, хоча робив переклад, дочка віце-президента Академії наук. Це не порядок. Я не можу оцінити, я недостатньо фахівець. Ну, це наша реалія. Так. То це робиться, робиться, як робиться. Так, будь ласка. Ще одне питання. Чи дослухаєтесь ви до людей, які, ну, скажімо, мають філософську освіту, але не працюють в закладах там, наукових чи учбових, і при тому виражають якісь думки, які не сумісні з офіційною позицією теперішньої філософії? Тобто, ну, може, як антропозор, я так перед тим, як прийти сюди, дивилась виступи філософів, да? Ну, наприклад, Басенко. Він здається кандидат французьких наук, але його думка, ну, щось таке мізантропічне дуже. То, ну, про наше суспільство, да? То чи спілкуєтесь ви з такою позицією філософською? Чи вона взагалі така, що на неї не треба, там, не треба її помічати? Ну, ваше відношення. Ну, це таке загальне корпоративне запитання. Ну, якщо стосується нашої галузі, ми регулярно проводимо теоретичні семінари. Оголошення про них викладаються в відкритих джерелах, в тому числі в інтернеті. Будь-хто може прийти і взяти участь в дискусії, так, викласти свою думку, аргументувати. Я думаю, людина, незалежно від того, працює вона чи не працює, вона може опублікуватись. Ну, і, якщо вона говорить слушні речі, звичайно, ми послухаємося, якщо ні. Ви розумієте, будь-яка наукова корпорація, вона розбивається на різні гуртки, да, які визнають, не визнають один одного лінії і так далі. Це нормально, це стан західної науки, це стан сучасної нашої науки. Ну, і тут я би не став виділяти якихось там опонентів чи там опозицію. Ну, це є нормальний процес. Будь-якій корпорації є свої маргінали, є домінантні якісь течії. Тобто тут. На жаль, ну, не на жаль, це нормально є. Будь-яка наука — це не тільки теорія, це також соціальна система, яка функціонує за своїми правилами. Просто нема офіційної точки, добре. А на ваші запити дійсно приходять люди, які, ну, скажімо, не мають філософської освіти, щоб дослухати до думок. Чи такого не буває? Таке трапляється, я сподіваюся, що сьогодні так трапилось, ну, це трапляється не часто. Тобто це можливо, ми відкриті до цього, ну, будь ласка. Так, будь ласка. Хотів би задати питання, ми говоримо про історію української філософії, а взагалі чи доцільно говорити, що українська філософія, вона існувала? Тому що проводилось чути думки, що те, що росте в Україні, це не можна називати філософією, принаймні в такому західному розумінні. Це просто, ну і читаючи, наприклад, деякі там нариси, да, або параграфи в підручниках про історію української філософії, переконую, що іноді вона притягується за вуха. Вона намагається автори знайти філософію там, де її, власне, немає. Як ви ставитесь? Чи є докази існування української філософії? Ну, я не знаю, це питання звучить досить кумедно, як, скажімо, докази життя на Марсі, так? Які повинні бути докази, ну, якщо говорити серйозно і коротко, так? Проблема в тому, що і західна історія, філософська наука також поступово відходить від такого жорсткого гегелівського канону, який розглядає розвиток історії філософії тільки як розвиток історії філософії як науки. Це вже загальник, розумієте? Тобто ми, українські філософи, противники, от я говорив на початку про два табори, противники української філософії, взагалі самого формулювання, вони кажуть, ну що ви включаєте туди якогось Сковороду там, і так далі. І в такому випадку я можу навести приклад дуже відомий Ніцше. А чому ви включаєте в історію західної філософії Ніцше? Він був професор філософії, дипломований філософ, він писав філософські трактати, нічого подібного.
Включаєте людину, яка писала якісь афоризми, причому в психіатричній клініці в останній період свого життя. Є дуже цікава рецепція філософії Ніцше в західній філософії. Є дуже цікаве дослідження. Він за свого життя не розглядався ніким як філософ. Він став таким упродовж ХХ століття в силу якогось внутрішнього запиту, затребуваності філософській корпорації ХХ століття. Є дуже цікава історія рецепції Сковороди, який розглядався одним чином, коли він за свого життя, іншим чином одразу після життя, і зовсім інакше, коли учені-філософи взяли за його твори. Є реальна історія, яка включає тих чи інших персонажів філософських канонів. Можна бунтувати про неї? Можна. Можна включати ще інших філософів? Можна. Тобто тут немає такої догматики, і коли ви кажете, чи є докази, ну, покладіть мені на стіл інструмент, яким вимірюється філософія, і будемо вимірювати. Да? Якщо такий інструмент є, будемо шукати докази. Якщо немає, ну, будемо розмовляти далі так, як ми можемо. Тобто, це насправді це дискусія, яка можлива в кожного конкретного випадку. Тут можна говорити багато, є багато напрацювань. Якщо коротко, то це так. Все. Всім дуже дякую за увагу.